Не пройшов перевірку на пожежну безпеку. Очільник Черкащини озвучив нову версію, чому досі не відкрили драмтеатр. Роботи там завершили ще у грудні, а тепер перевіряльники знайшли недоліки. У самому ж театрі, нагадаю, раніше заявили, що його не можна відкривати, але через інше. Треба замінити механізм для підйому декорації, бо інакше перебувати на сцені небезпечно. І на це потрібно ще 25 мільйонів гривень. Додам, що ремонт у драмтеатрі стартував ще у 2015 році після пожежі. Відтоді на нього спрямував майже 200 мільйонів гривень. На сьогоднішній день відбувається процес усунення, буде знову перевірка. Ми робимо зі своєї сторони максимум для того, щоб цей процес не затягувався, для того, щоб консолідувати всі зусилля, роботи різних структур. Це і ДАБІ, яке буде виводити в експлуатацію, тому що за термінами офіційними в них є до 20 днів. Але ми з ними спілкуємося, і вони готові зробити це швидше. Основне питання, щоб було все зроблено чітко, правильно, і пожежники, ДСНС, дали свій висновок про те, що дійсно ми можемо вводити в експлуатацію.